Четвертому поспіль матчі чемпіонату України футболісти Славутича не можуть здобути перемогу. У 20-му турі підопічні Ігоря Петрова вдома зіграли в нічию зі Свердловським Шахтарем. Протягом поєдинку суперники так і не зуміли вразити ворота один одного 0-0. Нині Славутич посідає 6-те місце в турнірній таблиці. У цьому матчі у складі Славутича через травми були відсутні Захаревич і Дацюк. Крім того, через дискваліфікацію пропускав Ушаков. Тому лінія нападу господарів була серйозно ослабленою. Тож за себе і того хлопця довелося відпрацьовувати єдиному форварду – полтавцю. Саме він став головною дієвою особою поєдинку, який був украй напруженим. Команди не порадували глядачів великою кількістю небезпечних моментів. Основну загрозу становили розіграші стандартних положень. Так, на початку матчу на потужний удар полтавця зі штрафного зреагував голкіпер Шахтаря Тукач. А незадовго до перерви нападник черкащан перевірив на міцність стійку воріт гостей. У другому таймі ні полтавцю, ні його партнерам так і не вдалося забити переможний м'яч. А на останніх хвилинах матчу Роман зазнав важкої травми і залишив стадіон у кареті швидкої допомоги. У нас приїхало сюди 13 чоловік всього. 3 чоловіка пропускали, больні. Так, да, ми довольні, що в нічу зіграли. А по ігрі, скажу, ігра була, ну, бойова ігра, такі ігри... Много голевых моментов не бывает. Были проблемы в атаке, фланги работали недостаточно быстро, поэтому вскрыть насыщенную оборону соперника сегодня нам не удалось. Хотя по игре сказать, что мы практически всю игру владели мячом, но до опасных моментов дело не дошло. Після 20 турів черкащани перебувають за межами провідної четвірки. У наступному турі 16 листопада Славутич у Комсомольську зіграє з командою «Гірник Спорт». Олег Кукс, Анатолій Усіков, «Віка Спорт».